Всім привіт! В даному відео я хочу висказати власну думку з приводу того, що відбулося в нас в країні, а саме фінал національного відбору на Євробачення 2017, а також обговорити його учасників і переможця. І я знаю, що моя думка нікого не гребе, але мені похрену, це мій канал, я що хочу, те й роблю тут. Так що по порядку. А по порядку будемо говорити саме про виконавців і тих, хто хотів з гідністю представити нашу країну на Євро. Баченні, не футбольному ж. Отже, сальто назад. Сальто назад! Неймовірний танець, як завжди вони вміють здивувати. Сальто назад, ну нормально, але мені трошки дещо нагадало. Ну і бабка в кінці вообще така вийшла мощна. Ну але це не шоу, це не рівень Євробачення. Знаєте, я сидів, смотрел номер, думаю, на кого мені похоже? Это... Я и моя подруга Инна Белоконь на Хрещатике после эфира. Вот мы такое так же говорим. Да, ребята. Конечно, я вам скажу, выход с мамой прием не новый. Боже, ну это же надо так додуматься. Так. Далее. Меловин. Меловин! Єдиний учасник, який міг би вийти на цю сцену, навіть якби в залі була повна темнота, тому що це не просто лінза, це портативний прилад нічного бачення. Сильний вокал. Сильний вокал. Саме це і є сильний вокал. Весь хайп навколо Меловіна склався тільки тому, що ті, хто дивляться X-Factor, його знають. А я не дивлюсь X-Factor, я взагалі не знав про цього чувака одноглазий, ну, з різнокольоровими очима. Прикольний чувак з лінзою в оці. Смазлівенький пацанчик. І з'явилось дуже багато тебе такого гарного на великих екранах. А чо так? Від якого течуть дівчата і взагалі... Меловіна багато не буває? Звісно. Окей. Я читав коменти в додатку «Телепортал» і там... І там страшне. Там дівчатка по 13, по 14 років пишуть «Меловін, Меловін, Оторвальд фу, Оторвальд фу, Оторвальд для вас тільки фу, тому що у нього вже є жінка і дитина». Якби він був... Він ще ж хорош. Ну він хорош. І ви б за ним... Нельзя такого казать про детей. Ну ладно. Мне кажется, как для начинающего артиста, вот вам, вот это Евровидение, участие в нем, наверное, нужно больше всех из этих шести участников. Далее, Оторвальд. Оторвальд! Своєю появою, масованою появою гурт Оторвальд перетворює нашу церемонію виходу гуртів на церемонію відкриття Олімпійських ігор. Оторвальд! Тут я хотів би зупинитися окремо, і я зупинюся аж в кінці, тому що це якби переможець, і йому треба більше часу виділити. Наступна виступаюча була панянка Іларія. Іларія! Іларія, як то кажуть, не йде, а пише. Здрасте вам, Іларія. Здрастуйте. Я про неї не чув нічого, але я прогорнув її, якби, фонотеку. Подивився, що в неї там, як там. Нормально, мені подобається, але це була б та сама друга Джамала. Thank you for my
трішки етніки, трошки таких рваних рухів. Ну, який сенс відправляти одне й те саме 2 роки підряд на Євробачення? Я нічого не маю проти Джамали, вона годна, і на фіналі вона вийшла і вірвалась нормально. Далі була Таяна. Зустрічайте, Таяна! Таяна ж. Наче Таяна. Я нічого не хочу сказати, тому що весь мій текст, коли я дивився її виступ, після її виступу сказав сам Данилко. Андрій, спасибо, Таня. Молодець чи як? Таня, ви хочете поїхати, да? Ви знаєте, я вам скажу, Таня, от, звісно, чесно, люди таке люблять, то, що ви робите. Я противник вообще подобних традиционных песен. Знаете, я вам говорил, мы тут же, вы же не обиделись на меня. Вот это был такой набор вот традиционных приемов, не штампов, приемов. Видите, какое слово выбираю? Конечно, люди за такие песни голосуют. Это очень традиционно, и здесь нельзя оценивать категории хорошо или плохо. Это, конечно, хорошо. Хотелось чего-то особенного, чтобы была Украина представлена особенно. Это будет хорошо. Это будет хорошо. Пусть решают люди. Таян. І він сказав це не раз, він сказав це ще й в кінці. Може, Меладзе поставив 6, Данилко 2. Ж... Смотрите, я почему, слушая мои комментарии в первом полуфинале и сегодня, я говорил об одном и том же, я иду от себя. Это абсолютная фестивальная песня на конкурсе Евровидения. Я, ребята, за эксперимент. Я хочу, чтобы это было по-новому. Нас пригласили вже на банкет. Виступи Іларії і Таяни мені здалися дуже схожими через те, що у них іззаді там на екрані світло там, ну, як в Джамали на Євробаченні, теж там світло, в общем. Копі-пастік норм. А щодо самого виступу, то в неї гарно, ну, круто, я не очікував, злетіло платтячко. Наступний – це Рожден. Рожден! Людина, яка пританцьовує не тільки коли співає, але навіть коли виходить на сцену. Рожден! Нормальний тип, нормальний вокал, нормальний голос, візуально нормальний. Але пісню він вибрав абсолютно не для Євробачення. Такі пісні зазвичай йдуть проходняком, і аналізуючи всі конкурси, які проходили раніше Євробачення, такі пісні ніколи не... Ну, може, і колись завойовували, я ж не всі дивився. Але... Не оно. Взагалі норм чувак, я буваю його слухаю, ну, він і шоу не показав. Навіть судді сказали, що він там не танцює. Неозброєним оком видно позитивні зрушення. Я маю на увазі потужну хореографію твого бек-вокалу, тому що в попередньому ефірі твій бек-вокал робив все, що завгодно. От, хтось они лежав. Хотіли, хтось... Так хотіли, так робили. Що ви кажете? Вони так хотіли, вони так робили, вони так чувствовали. Але сьогодні це було зворушливо, тому що вони і отак робили, і тако робили. І я бачив школу Чапкіса. Ти відчуваєш себе не в своїй тарілці, коли ти танцюєш. То зроби так, щоб бенд або, не знаю, якийсь бекграунд тобі допоміг. І от ми дійшли до переможця. Я хочу виразити просто свою власну думку, що я вважаю, що гідно і достойно те, що він пройшов. Це група «Оторвальд», соліст і фронтмен Женя Галич, хорош мужик. Сам був на його концертах, на фестах. Yeah.
і так буде. Наші люди всього. Він покаже шоу. Хай у нього немає сильного вокалу, але він займається, та бляха, у чувак займається, його знають всі, його буде підтримувати Україна. От Меловін, він хто? Я не знаю його. Якби я не дивлюсь телевізор, якби я не бачив його отут, я б його не знав би взагалі. О, Торвальд пише саундтреки. Здесь моя мечта, я доб'юся точки. О, Торвальд знімається в кіно. О, Торвальд влаштував найбільший тур по Україні. Та Женя Галич крутий, він... Лайк, якщо вдруг Женя Галич або хтось із групи О, Торвальд побачить це відео. Чуваки, я, коротше, за вас сам мрію стати рок-музикантом, і ви взагалі надихаєте. Супер. Я голосував за О, Торвальда, кажу чесно. І в цьому відео я хвалю його не тільки за те, що я його фанат, а то, що реально, нікому кроме нього. Чувак на півфінал і на фінал зробив два різних виступи абсолютно. Мощно. Чого Женя Галич ще гідний конкурсант від України? Тому що його знають в Європі. Так що все буде норм. І навіть якщо не переможе, тому що рок дуже рідко перемагає. Це буде не формат Євробачення. Ми покажемо, що нам похеру. Ми можемо вжарити, вшкварити і буде чітко. Та Яні. Судді кажуть, ти ж така красуня. А на Євробаченні неважливо, красуня ти чи не красуня. Он їздила вже одна красуня. Важливо, яке шоу ти покажеш. Лорди, ті вообще їх не видно було, вони красуні чи не красуні. Не знали навіть, чи то мужик, чи то баба. Це ж Євробачення, його треба дивитись. Це тут треба дивитись на шоу, понімати смисл пісні, а не Єврослухання. Єврослухання можна по радіо послухати. Так що, О, Торвальд, Женя Галич, я за вас. Наші люди всюди. Вітаємо Україну! Це щось неймовірне. Це відкриття цього дня. Я в абсолютному восхищенні. Браво, ребят. За такими людьми будущее нашої музики. Похлопайте лучше, а то вообще-то... Якщо підтримували О, Торвальда, ставте лайк. Якщо хочете, щоб Україна виграла в Євробаченні, підписуйтесь на канал. В общем, годнота. Мені фінал сподобався. Не знаю, як вам. Якщо сподобався, не сподобався, пишіть в коментарі, сподобався чи не сподобався. Надо ж знати. Я просто була шокована. В мене пішли мурахи, тому що це було дивовижно. Мені дуже сподобалось. І тема дякую, пісні. Дякую. Я віжу в Жені таке желання попасть на це Євровидення. Це правда, да? Ви так хочете, да. Жень? Вопросов нет. Глядачі дали більший, вищий бал групі О, Торвальд. Переможцем фіналу національного відбору Євробачення 2017 року від України стає О, Торвальд! Не думайте про місце. Не думайте про це місце. Забудьте його. Мені дуже важливо, що Україна в цьому році буде представлена інакше. І дай Бог, щоб це було достойно. We'll be right back.
Оторвальд!